Добрий ранок. Я проснулась, потягнулась, зробила всі свої утренні процедури. Я поприсідала. Люба поприсідала. Я пострибала лімфодренажні стрибки, зробила масажик для лиця, такий легенький. Зробила таку конячку, ну, щоб не старіти, щоб лице було молодим і красивим. І що я ще зробила? Загрузила стирати покривало, потім загружу стирати халати. В общем, я сьогодні хочу стирати і убирати. Тому що на моїх двох дівок, дівуль, вони нагежують більше, ніж прибирають. Ну, Шаруся менше, а Люба... Вообще, така засранка, що просто. Да, я як вчора поубиралася в комнаті. Ну, Люба отут ось поприбирала вчора, бачите, як тут частенько. Правда, все якісь насіння тут валяються, котяча шерсть, остатки сухарки, це так убрано. Ну, в принципі, поскладала і нормально, молодець. Я вже трошки прибрала, убрала, ви любите, коли я кажу слово. Слово убрала. І зараз я хочу поекспериментувати і зробити оладушки. Це буде мій авторський рецепт, тому що я його ніде такого не бачила. Може його і роблять так. І для цього нам понадобиться овсянка. Буду все на глаз питати. І так от сиплю. Промиваю. Так, і отак з водичкою чуть-чуть оставляю. Десь 250 грам. Та вже менше. Перемішую. Ця стара склашовка. Все, відставляю буквально на 5-10 минут. Зразу ж дрібку солі. Сода. Ой, соль. Сахар. Чайну ложку буквально. Соду. Соду гашу уксусом. Уксусу у ложку. Вона повинна набухнути. Хай набухає. Набухається. Постояло. І ще з блендером буду його. Буду потім ще деруни робити. Так, отака. Смесь вийшла. Буду жарити. Дивіться, яка. Яке тісто вийшло. Дивіться, які виходять. Вони пишненькі будуть. Може, не зовсім пишненькі, ну, трошки пишненькі. Отак обжарю на абсолютно сухій сковорідці. Ось, дивіться, які вони красавці получаються. Бачите? Гарненькі які. Гарненькі і, ну, не знаю, наскільки полізненькі. Думаю, смачненькі. Бачите, які з дірочками. Прям красота. Перші якісь не дуже удачні. Так, це моя Вуся учить тут уроки. Он вчительку її показують там по телевізору. Вона самостійна. Бачите, яка самостійна. Ну, зато самостійно вона ж робить. Самостійно? Самостійно. У мене киця. Отак млинців вийшло. Просить млинчик. Ні. Вкусний, кстати? Так. Да. Це ви нічого ще не їли, то поснідали б. Надо двері повимивати. Пішли подивимося, що там робить Люба. А Люба що тут? Люба пише розклад. Боже, під серіал. Люба, треба повитирати пилю тут, того все на столі. Оці книжки треба кудись убрати. В шкаф поставити, поняла? Хоча, з другої сторони, якщо вони навіть на місці, то я на них дивлюся і вспоминаю, що їх, з ними треба щось зробити. Да? Да. Зараз ще хочу деруни робити. Там млинців небагато, в принципі. Ну, я так і розчитувала, щоб їх було небагато. І дерунів теж буде небагато. Щоб ми і та, й те поїли. Бо ми такі їдці. У мене ще вчора борщ зварила, ще повна мультиварка борща. Коротше, картошка ще вчора, пюрешка осталася. Ну, пюрешку я не знаю, чи будуть їсти. Ну, може, й будуть. Якщо не будуть, то я щось із неї придумаю зробити. А? Там можна картопляники зрази, що-нібудь придумати можна. Я нічого не викидаю, в мене свиней нема. Все з'їдаємо. Я вважаю, що не треба
недооцінювати цінність продуктів. І треба дуже бережно все готувати. Готувати скільки з'їси. І з'їдати усе, а не викидати. Отак от. Бо це уділ бідних. Бідні люди тільки готовлять багато і потім викидають. Багаті люди, вони не за того, що вони економлять, а за того, що вони цінують. І свій час того, що чим менше готовиш, тим менше часу ти тратиш. І здоров'я того, що не доїдати, не обжиратися, це полезно для здоров'я. Навіть трошки може і голодувати. Голод корисний для здоров'я. Не думайте, що якщо голод, то це язва. Ну, я ні до чого вас не закликаю, просто розказую інформацію, яку я знаю і яку я перевірила на собі. Бо дійсно, коли я голодую, от, наприклад, зараз я на інтервальному голоді, я почуваю себе набагато легше, краще. У мене немає такої залежності від їжі. От вони собі ті млинці лежать, я знаю, що я буду їсти там після часу там, чи після 12. І мені абсолютно все одно. От абсолютно. Я можу один раз в день поїсти, ну, чисто, щоб жити. Їсти, щоб жити. У мене якось помінялося в голові. На даний момент так. Не знаю, як буде далі. А на сьогодні. Та, знаєте, треба відталкуватися от сьогодні. Я думаю, що диру не всі знають, вміють, як вміють робити. Знають і вміють. Ну, я розкажу. У мене є вже готова картошка. Блендер. Можна м'ясорубку. Ну, блендер – це, звісно, розкош. Я дуже щаслива, що я його купила. Наскільки можна більше з ним приготовити. І всякі смузі, і коктейлі, і легше ж миється він легко. І взагалі, супер. В общем, дівчатки, мальчики, в кого нема, я рекомендую таку штуку, як блендер. Давай, будуть тобі деруни, побий. Беру картошечку. Чищена, я її просто чистілкою бистро-бистро почистила і пришу. Я думала, у мене є цибуля. Коротше, сюди треба було велику цибулину додати. У мене велику нема. Ну, буде, яка є. Більш нічого. Єдине, соль, сахар, приправи. Я добавлю перець, сухий чесник, приправу. Це за бажанням можете не додавати. Сіль. Дощ ішов, а тепер дивіться, яка погода. Як кажуть, хто вмер, ще й пожаліє. Я утром як встала, наче кайф. Таке сонце. Утром сонце було? Сонце. Такі дерунчики получилися. Це трошки прирум'янилось, але дуже вкусно. Час зі сметанкою. На вулиці сьогодні таке, туди не хочеться йти. Дивіться, майстер-клас по поїданню дерунів. Беремо дерун, ложку, отак сметану сюди. А чого їх так прищуляли? Друзі, я не знаю. Оксана дивиться фільм про євреїв і... Все, тихо. Чого ж так прищуляли? Любиш, так? Ну, красний цей глаз. Прям красний. Ти його штрикнула чимось чи що? Ні, нічого. Така що з ним? Навіяло? Прошу, не ходи, боса. Он же ж лапті стоять, Люба. Ти розумієш, як це працює? Ти отсюда і понесла в кімнату. Потім на носках на цих. Піди взуйся. І постав отут лапті. І прийшла, зразу роззулася і зразу... От ви питали, чи я кричу на Любу. Я її постійно бубню, як ото бубон, блін. А їй не доходить, треба кричати. Люба пішла на музику. Руслана общається по телефону там. А я монтувала влог і надумала, що я хочу поїсти. Захотілося мені борщику. Гаряченьку. Мультиварка дуже удобна штука тоже. Наварила вчора і воно мені сутки тепле. Сутки гріється.
Потім знову виключилось, можна знову включити, і воно потім як спече. Я вспомнила, що у мене є... Снікерс в тебе є, блін! У мене є снікерс! Я прямо аж розцвіла. Думаю, ну що мені такого хочеться чогось? Ну чогось такого хочеться. Чи то пить, чи то їсти. Не можу витягнути його отсюда. Вот он. Во. Да. Мені його хотілося. Іменно його мені і хотілося. А ти не шариш, Руслана. Я сижу, а воно лізе по мені. Бачите? Зараза. Собака гуляє, переносить на собі оце їх. Надо обдивлятися хорошо і на вулицю брати грібушок, і на вулиці її вичісувати, щоб вона не приносила. Сіла чуть-чуть поработати, очищаю кеш-історію браузера, що так довго чиститься, давно я комп'ютер свій не чистила. У мене оце таке чувство, що волосина в горлі. У мене так бісяче таке чувство, неприятне. Я розумію, що там немає нічого, розумієте? А воно наче там щось є. Дуже-дуже сильно неприятно. А я зараз на комп'ютері, за комп'ютером, за своїм любимим, міленьким Радімем. Даже вийшло з браузера, ну нічого собі. Почистила браузер, все почистила, тепер все по новій треба заходити. Дивилася сьогодні TikTok і там гадалки оце ці. Мені цікаво, чого люди так хочуть заглянути в своє будуще. Від саме головне це зайнятися аналізом свого минулого, зробити якісь висновки, щоб жити краще зараз. А не в майбутньому. Все, виставила, ура-ура. У мене в тікітакові щось опять глючать просмотри. Значить, не треба. Значить, треба віддихнути від тікітака. Познімаю в Інстаграм, значить. Знімаю сторіс. Зараз виставлю якийсь відосик туди в Інстаграм. Будемо Інстаграмом займатися. Раз, тікток, оце такий. Буває, що він чуть-чуть підглючує і дає тіньовий бан. Я сьогодні тільки одне відео виставила, і все, більше не виставлятиму. Сиділа вдома, і коли пустився дощ, ми вирішили піти погуляти. Там ще є картошка отак, токмачок? Єсть. Ну то знаємо за дерев'я. А? Знаємо, що дерев'я нічого. А ти хочеш ще дерев'я? Да. Дождик босиком по землі пройшов, кльони по плечам. Хлопал, если ясный день, это хорошо, а когда наоборот, плохо. За 3 минуты намокли, капец. Вот, и я така сама, як мокра курка. І отак ми з Русланою гуляємо на остановочці. Пташечки співають. Красота. Після дощу. І так. Кайф. І небо. Так сліпить очі. Ти ніколи не задумувалася, що ми живемо на небі? А представ, дивися. Земля. А на круг. А ми ходимо по небу. Ну, і земля, і небо. Ну, да. Я сьогодні подумала над такою фразою. Як в молитві, да? Как на небе, так и на земле. Ага. Хлеб наш насущный, дай нам днесь, и стан долги наш. Чина же сына не висит, а сидится имя твое, лица святого. Да будет воля твоя, как на небе, так и на земле. Мы, получается, и на небе, и на земле одновременно. Це я задумалась так. Ну, дивись, ну немає ж ніякого. Ну, ось бар'єра. Небо, ось земля. Получається, ми і на небі, і на землі одновременно. Ми летимо в космос. Тоді ми теж на землі, і на небі одновременно. Коли летимо в космос, тоді ми на небі.
А чого, коли ми на землі, тоді мене не чисто на землі. Ми на землі, ми ось, ми. Земля та тяжіння. Хорошо, а на небі чого? Що на небі? Ну тому що небо, ось ми в небі. Ми ногами на землі, а тіло наше в небі. А, ну взагалі так. Да. Ну, теоретично так. Тарас Григорович Шевченко. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейка в гаї, землю убрано весною вранці зустрічає. Молодець. Весна прийшла, тепло знайшла, кричать дівчатки, хлопчики, цвірінь, цвірінь, журбу покинь, хлопочуться горобчики. Прийшов дідок, сів на горобок, у хатці бути не хочеться. Крилом дмухнув, теплом дмухнув, крилом махнув, по бороді лоскочиться. Прийшов дідок, сів, а це я казала, так? Да? Все ожило, все розцвіло, і рай пташок, дітей привітненьких, на той бок несе вінок з фіалочок блакитненьких. Ой, весно, весно, щоб ти нам принесла, віку з піснями дівок з парубками, заплетися, плетінь, заплетися, зав'яжися. Ми теж заспівали. Що? Зав'яжися. Хорошо, що тут людей нема. Ой, а мене скільки людей побачить. Ой, нумо, нумо, веселого шума. Шум шумувати, на тінь зустрічати. Розв'яжися, тінь, розв'яжися. Розв'яжися, хуза, розв'яжися. Хто вмерший пожаліє. Який гарний день. Дивіться, сонечко встало. Встало. Вийшло сонце. Раду-га-ду-га мене зовет, і я по ній пойду-пойду. Коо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 . А не так, як його малюють після синього. Ставай на тебе на фоні радуги. Познімає. Все, красиво. Та фото даже получилось. Що? Даже фото получилось. Да. Барвінок. Дивись, який барвінок. Познімай ближче. Оце мені нема чим зайнятися. Познімай. Ой, дивись. Клас. Відчала її ряст, там барвінком укрила. А ряст я вам вчора показувала у блогі. А це барвінок. Ну, може, хтось не знав. Я не знала. Я не знала. Ти не знала, що це барвінок? Ні. Я думала, він якимись колосочками, на колосочки похожий. Ні, то це барвінок. А ряст? Я думала, що чимось... Ряс. Бачила? Ні, я не пам'ятаю. Коло палацу спорту, такі коло палацу. А, да. Да. Нюхала і зламала. Да, я пам'ятаю. Ото ряс. Фіолетовий такий, колокольчик якраз. Поняла. Похоже на колокольчик. В общем, ми ходили на помисли, на промисли. І з Русланою знайшли такий часник. Дикий. Дикий часник. Клас. Щоб ти поняла, на 50 гривень. Оце все 50 гривень да. Стоїть? І соломка ще була. Ну так, щоб ти поняла. Це 13, це 14, це 9. Це 14 гривень? Це ВТБ? Так. А хліб за чим купила? Я буду в хліб дивитися. Люба захотіла білого. Тости ви хочете? Так, тости і на тости. Так тости можна в духовці купити. Бачили?